Вітаю, це Апостроф ТВ. Дуже раджу уважно подивитися цей випуск тим, кого турбують тарифи на електрику, наприклад. Бо говорити будемо якраз про відновлювальну енергетику, якщо я правильно все сказала. Так от, крім того, сонячні панелі, наскільки це вигідно? Чи можна на них заробити? Чи може кожен собі це дозволити? Про все це впродовж цієї години. І не тільки. Отже, китайські вчені оцінили потенціал сонячної енергетики для своєї країни і прийшли до висновку, що за вартістю виробництва вона вже здатна конкурувати із вугільними електростанціями. За результатами дослідження науковців у поєднанні із додатковими системами зберігання, зелена енергетика зможе задовольнити майже половину потреб Китаю вже в 50-х роках цього століття. Очікується, що саме сонячна енергія стане ключем до майбутнього в країні, де вугілля було домінуючим джерелом енергії понад 40 років. А чого нам чекати? Давайте запитаємо у нашого експерта. Олександр Донченко, аналітик Української асоціації відновлюваної енергетики. Пане Олександре, вітаю вас. Доброго дня. То правильно, як говорити, відновлювальні чи відновлювані джерела? Відновлювані джерела енергії. Добре. Наскільки ми можемо ці відновлювальні джерела енергії використовувати так, щоб собі було вигідно насправді? Ну, дивіться, ВДЕ в Україні – це доволі успішна історія, тому що ми, в принципі, за останні десятиліття показали дуже гарний кейс розвитку індустрії на основі нових технологій. Так? Тобто, якщо там порівнювати за останні десятиліття, то ми більше 10 мільярдів доларів витратили з бюджету прямих витрат лише на те, щоб покривати собівартість добування вугілля. Так? Але ВДЄ за останні 10 років принесло в країну більше 12 мільярдів євро інвестицій в нову індустрію, створення нових робочих місць. Якщо говорити, наприклад, на сьогоднішній день, то промислових станцій ВДЄ в Україні більше 8 гігават потужності. Коли ми говоримо промислові станції, це що? Це великі станції, так, умовно, ну, бізнес. Отим, що ми зараз бачимо на нашому екрані, скажіть, це промислові чи побутові? Просто, щоб ми одразу розуміли. Дивіться, не зовсім видно, так, але, ну, це великі станції, які вимірюються... Ну, от, наприклад, ну, вони великі, так виглядають? Так, оце велика станція, в принципі, це промислова станція. Це промислова станція, добре. Ось, з іншого боку, в нас вже більше 900 мегаватт встановленої потужності, це майже гігаватт домашніх станцій. Угу. І це дуже добре, тому що, знову ж таки, якби критики не ставились до цього сектору, але ми показали, що наша політика і наші підходи можуть створювати успішні історії в енергетиці. Це дуже важливо, тому що на сьогоднішній день от, домогосподарства і промислові ВДЄ вже генерують майже 7, в залежності від сезону, може іноді доходити до 10% навантаження на мережу. Да? Тобто це що ми вважаємо домашніми? Просто щоб глядачі одразу розуміли. От це така велика, це можна вважати промисловою. Так. А домашня – це скільки? Ну, домашня станція – це станція, яка ставиться на будинок приватний, наприклад. Так? Тобто це станції на сьогодні, якщо ми говоримо про СЕС, то це до 30 кВт встановлена потужність. Якщо про інші варіанти, коли є можливість, то це і до 50 кВт встановленої потужності. Якщо на цифрах пояснити, дивіться, на сьогоднішній день станція СЕС до 30 кВт встановленої потужності може отримати зелений тариф в розмірі 5 гривень 13 копійок. А скільки це виглядає, якщо от людина не розбирається, нас зараз дивиться, це вона собі так вираховує трошечки, думає, це скільки панелей? Ну, в звичайному такому, буквально побутовому розумінні. Ну, це насправді не так багато панелей, тобто вони всі поміщуються в умовах там приватного будинку, так, або на дах, або на ділянку. Тобто вони багато місця не займають. Але основна вигода з них – це те, що вони покривають витрати на електроенергію, навіть більше можуть зекономити гроші на утримання будинку, тому що, якщо умовно брати мінімальний там плюс-мінус мінімальний обсяг встановленої потужності на 10 кВт, то ми говоримо про те, що це домогосподарство може в рік заробляти у виручці від генерації десь 50 тисяч гривень. Так, про заробіток від генерації давайте собі тут помітимо і продовжимо про це. А я поки хочу сказати про долю використання сонячної енергії. Просто щоб ми розуміли цифри. 9,5% – така нині доля використання сонячної та вітрової енергії, і вона невпинно зростає. Водночас вироблення енергії із вугілля і атомних електростанцій навпаки знижується. Статистика показує, завдяки різкому стрибку Великої Британії, Китаю, Німеччини і Бельгії виробництво
електроенергії морськими вітровими станціями зросло на 16%. І на це жодним чином не повпливала пандемія коронавірусу. А у 2020 році продукування сонячної енергії зросло на 126 гігаватт, а вітрової – на 112, а це 16,21% відповідно. А це, у свою чергу, спровокувало падіння вартості системи і масове їх встановлення. Нині до відновлювальної енергетики активно долучаються у США, країнах ЄС, Японії, Індії, Австралії, Південній Кореї, Бразилії, Мексиці та Саудовській Аравії. І поки ми не перейшли до питання якраз відшкодування від генерації, давайте ось цю частину. Ми говоримо, що в світі ось таке зростання і падіння відповідно, ну якби попит великий, і падіння цін. А у нас відбулося таке падіння цін на ці системи? Звичайно. Дивіться, в першу чергу, знову ж таки, ми бачимо, що як би не було, але тариф цей зменшується, так? Якщо ми говоримо навіть про домашні станції, то, наприклад, станції, які встановлені раніше, через більшу капітальну вартість інвестицій, вони в деяких випадках, саме домашні станції, мають тариф, наприклад, 10-11 гривень за кіловат-годину виробленої електроенергії. Тобто це вже в два рази більше, ніж якщо ми встановимо зараз таку домашню сонячну станцію. Така сама у нас скільки коштує? Ну, давайте просто прикинемо. Дивіться, різні цифри, це дуже індивідуально. Можна знайти в інтернеті, там, умовно, від 6-7 тисяч доларів до 18 і більше. Все залежить від індивідуальних умов замовлення. Угу. Це так само, як ми би купували автомобіль або будували будинок. Ну, зрозуміло, що немає однієї цифри там між дуже дорогим і дешевим, але просто давайте якісь рамки, щоб ми зрозуміли. За цю суму можна отримати отаке-то і буде в тебе такий результат, а от за таку там плюс-мінус ти можеш вже сподіватися на там щось інше. Ну, знову ж таки, у відкритій інформації ви можете знайти зараз, наприклад, інформацію про те, що за 7 тисяч доларів ви можете встановити 10-кіловатну сонячну станцію, так? Але це комплексна послуга, так? І тут все залежить, знову ж таки, від індивідуальних умов. Якщо встановити 10-кіловатну станцію, людина зможе заробляти більш-менш 50 тисяч гривень в рік. Тобто, по суті, якщо говорити лише про встановлення станції, то вона умовно окупиться за 4 роки. Так? І далі, ось такого розміру, як ви сказали. Так, да? І далі вона буде працювати від 20 до 40 років, вже переносячи умовно чистий прибуток для домогосподарства, покриваючи витрати на утримання будинку, електроенергії, там інші витрати. А якщо щось дешевше за цю... Можна дешевше щось купити, в принципі? Чи це вже, як то кажуть, перепрошую, розводняк? І ні, я думаю, що все можливо, тому що, в принципі, кожен, хто подорожує Україною, він може спостерігати, коли на різних будинках або ділянках може стояти або один вітрячок, або одна якась панелька невеличка. Тобто це все індивідуальні умови. Так, іноді це навіть, можливо, буде краще встановити зовсім маленьку панель і спробувати себе у ролі невеличкого підприємця, який хоче познайомитися з цими технологіями і як вони будуть працювати, для того, щоб не входити в якісь більші витрати. Продовжуючи цю тему, все більше українців стають енергонезалежними та заробляють завдяки зеленому тарифу, ми якраз цього торкнемося, встановлюючи приватні сонячні станції. Так, станом на початок вересня в Україні працювало вже понад 35 тисяч таких СЕС загальною потужністю 933 мегаватт. Але багато людей не встановлюють сонячні панелі, бо бояться, що їх обслуговування вдарить по кишені та надто складне. Як правильно користуватися сонячними батареями, дізнавалося видання Mind. От докладніше, давайте подивимося далі. Інвестувавши один раз, власник приватної електростанції отримує стабільний дохід декілька десятиліть. Про це заявив Олександр Онищенко, директор з розвитку компанії «Ясно». За його словами, сонячні панелі генерують енергію більш ніж 25 років. Експерт розповів, що панелі виготовлені з міцного загартованого скла на поверхні, на якому не затримуються крижинки граду та снігу. Крім того, воно витримує температури від мінус 40 плюс 80 градусів Цельсія. Зазвичай дощ змиває з панелей невеликі забруднення. Тому мити їх можна раз на кілька років. Виключення лише у тому випадку, якщо станція розміщена неподалік від заводу ТЕС або великої автомагістралі. Тоді бруд можна змивати водою зі шланга. Змітати сніг з панелей також не потрібно. Він не впливає на вироботок електроенергії.
адже тане за кілька днів від сонячних променів. Крім панелей, що генерують електроенергію, до складу СЕС входить інвертор. Це так зване серце станції та її пункт управління. Він не вимагає спеціального обслуговування. У випадку збою його роботи власнику станції треба повідомити постачальника обладнання. Він і вирішить проблему. За словами експерта, раз на рік потрібно проводити діагностику СЕС. Це можна зробити самостійно або із залученням фахівців. Під час діагностики перевіряють стан кріпильних конструкцій, якість заземлення, справність ізоляції тощо. І то продовжимо про те, чи можна зекономити, скажімо, якщо все самостійно зібрати. Ми бачили в сюжеті, що теоретично можна, але наскільки потім в результаті ти втратиш, якщо щось там неправильно зробив? Ну, дивіться, ми не можемо, як асоціація, говорити про те, що ми би радили комусь встановлювати таке обладнання самостійно. Тому що це є технологія, це є електроенергетика, і з цим треба бути обережним, тому що все ж таки це електроенергія. Натомість є випадки в Україні, коли люди це роблять, вони йдуть на власний ризик, тому що вони можуть це собі дозволити, і це роблять. Якби ми не можемо їх звинувачувати в якійсь там... чи непрофесійності, чи якісь недбалості. Так? Але знову ж таки, це як будь-яка інвестиція. Якщо ти не є електроенергетик, або ти не є експерт в цій сфері, то навряд чи хтось би мудрий спеціаліст тобі порадив би самостійно, знаєте, це робити. Тому що все ж таки це певне джерело ризику. Так? Тому до цього потрібно підходити обережно, скажімо так. І знову ж таки, не буде зайвою якась консультація, якщо є знайомі або, можливо, якісь спеціалісти, які в цій сфері працюють. Це було б дуже добре мати таку пораду. І... Ми з вами от говорили про можливість на цьому заробити, про відшкодування ціни генерації. Давайте тут зупинимося. Ну, дивіться, знову ж таки, якщо говорити про станції невеличкі СЕС, які можуть бути встановлені з 2021 року, то зелений тариф на сьогоднішній день для домашніх домогосподарств – це 5 гривень 13 копійок за 1 кВт електроенергії. Якщо ми говоримо, наприклад, про станції ВЕС, це вітряки для домашніх домогосподарств, то це десь 3 гривні 29 копійок за станцію до 50 кВт встановленої потужності. Є варіанти, коли люди встановлюють комбіновану станцію, це СЕС-панелі сонячні і вітрова установка. В такому випадку тариф буде десь 3,87 гривні за кВт-годину електроенергії. І на цьому, власне, люди можуть і економити, і заробляти. А як це працює? От як реально працює цей механізм? Якщо людина нас дивиться, яка ніколи про це не чула, вона чула, що заробляють. А як цей механізм працює? Дивіться, в принципі, він виглядає дуже просто. Якщо хоче домашнє господарство чи громадянин встановити таку станцію, він повинен визначитись зі своїми фінансовими можливостями, визначитись типом станції, яка йому найбільше підходить. Окей, ми обрали, да? Так. Далі робите, наприклад, замовляєте в організації, яка продає і встановлює такі панелі, робить комплекс послуг, наприклад, оцінку проєкту, так? Вони надають розрахунки і так далі. Після того, як вже фактично ви вирішили, прийняли рішення про встановлення такої станції, ви звертаєтесь в Обленерго, в них є там спеціальний підрозділ РЕМ, здається, називається, який, наприклад, скаже, чи можете ви до мережі, яка біля вас проходить, встановити таку станцію. Якщо ні, там потрібно додатково вдосконалити цю мережу. Звичайно, це коштує додаткових грошей. Після цього, коли умови будуть надані, буде необхідна потужність мережі і буде встановлена станція СЕС, або ВЕС, громадяни звертаються так само знову до Обленерго або міської організації для того, щоб їм встановили саме зелений тариф. І вже після того, як встановлений зелений тариф, станція буде працювати, генерувати електроенергію, і домашнє господарство буде на окремий рахунок банку отримувати ці гроші за згенеровану електроенергію.
Добре, тоді давайте для того, щоб знову ж таки закріпити цю частину, хочу нагадати, що найбільше домогосподарств, що виробляють сонячну енергію, знаходяться у Дніпропетровській області. Є їх майже 4 тисячі. Далі йдуть Тернопільська та Київська області. Загалом сонячну енергію в Україні використовують вже понад 27 тисяч домогосподарств, інвестувавши близько 450 мільйонів євро у сонячні панелі. Повністю автономні приватні сонячні електростанції – велика рідкість, і вони ніде не обліковуються, тому неможливо порахувати, скільки саме їх в Україні. От зараз ми бачимо кадри, це те, що можна використовувати на будинках, правильно? От будь-хто може собі... Ну, так. Наскільки це доречно робити? От ми згадали, да, що Дніпропетровська, здавалось би, наскільки це залежить від погоди? Дивіться, тут більше залежить від ступеню так званої соляризації, тобто кількості умовно сонця, яке припадає на площу певну, так, і південь України в цьому питанні якраз найбільш виграшний, тому що коефіцієнт використання встановленої потужності, він буде найвищий, так, тому що сонця багато, умовно кажучи. Так, а хіба Дніпропетровщина – це прям, ну, найбільш регіон за соляризацію найкращий? Ну, умовно, південь України. От Дніпропетровська область – це умовно в цьому плані це південь України. Причому ступінь цієї соляризації в Україні в південних областях дуже часто перевищує подібні показники в Європі. Тому там це вигідно. Плюс центр і центральний південь України, він характеризується тим, що там розвинені електромережі через промисловість і так далі. Тому там дуже часто легше це зробити саме через технічні умови. Ну, плюс, можливо, досвід людей, спілкування між собою. Ага, ну це типу, як сусід поставив, я теж хочу, так? Так, так. Дуже часто це дійсно важливий фактор. Так, а є сенс тоді займатися цим, скажімо, в більш північних регіонах? Ну, такі станції встановлюються і в Закарпатті, і на півночі України. І тут потрібно дійсно рахувати і оцінювати свої можливості для вкладання в такий проєкт. В принципі, в Київській області, Чернігівській чи інших північних областях такі проекти є, вони працюють. Знову ж таки, тут потрібно підходити мудро і розумно в розрахунках і в своїх можливостях, скажімо. Слухайте, от ви кажете про розрахунки. Якось колись цікавилася тим кілька років тому, також хотіли розрахувати, чи буде вигідно встановити там на дачі у батьків, скажімо. І щось розрахунки показали, ну, якийсь дуже довгий термін відшкодування витрат. Ми щось не так рахували? Ну, складно сказати, тому що це все дуже індивідуально. Можуть бути різні фактори в залежності від того, де знаходиться цей будинок, або як ви рахували. Можливо, хтось вам рахував або якусь не зовсім точну інформацію. На що треба звертати увагу в такому розрахунку, щоб зрозуміти, наскільки швидко відшкодується вкладення в цю справу? Найголовніші, в принципі, показники – це коефіцієнт використання встановленої потужності і ступінь соляризації на певній території, плюс зелений тариф. Ну, а далі вже готовність людей прийняти на себе певний ризик, умовно. Давайте тоді про зелений тариф поговоримо більше, бо ми вже кілька разів торкнулися цієї теми. Програма зеленого тарифу існує в Україні із 1997 року. Що ж таке зелений тариф? Це програма стимуляції розвитку альтернативної енергетики. Простими словами, це тариф, по якому із 2009 року держава купує електроенергію, вироблену з альтернативних джерел. Тобто сонця, повітря, води, землі. Вартість зеленого тарифу в Україні – одна з найбільш вигідних в Європі. Вона в 4-5 разів вище рівня комунальних платежів, за якими населення купує електроенергію у держави. І тут, правда, багато запитань про цей зелений тариф і спекуляції на цій темі. Давайте трошки роз'яснимо. Якщо все так справді вигідно, чому воно так мало використовується? Ну, мало використовується, що ви маєте на увазі? Ну, якби, от дивіться, кожен би хотів користуватися зеленим тарифом, однак ми бачимо, що не всі домогосподарства можуть перейти на цю історію. Ну, дивіться, це ж індивідуальне доволі питання, так? Тобто є складності, наприклад, в багатоквартирних будинках, так? Тому що там для того, щоб встановити, це потрібно провести комунікацію з усіма мешканцями, домовитись і так далі. Якщо говорити про приватні будинки, знову ж таки, це індивідуальне питання, так? Тому що це все-таки інвестиція, придбання обладнання, послуг додаткових якихось.
Тому, скажімо так, ну, це доволі індивідуальне питання. Наскільки держава зацікавлена на практиці? Навіть не тільки держава, а ви ж розумієте, це ж, ну, якби, комусь може бути дуже невигідно, що домогосподарства будуть користуватися таким видом енергетики. Ну, дивіться, як показує практика, на сьогоднішній день українці зацікавлені в цьому, українці інвестують в це, і більш майже вже гігават встановленої потужності є в домашніх домогосподарствах. Це дуже добре. Сказати, що ну прямо є якийсь там конфлікт між галузями і домашніми господарствами, ну, мабуть, не прийдеться це робити, тому що все ж таки треба розуміти, що основна генерація, яка працює в Україні, вона дуже застаріла. І, наприклад, коли ми говоримо про те, що чи взагалі зацікавлена держава, ну, фундаментально зацікавлена, тому що на сьогоднішній день встановлення сонячних станцій чи вітрових станцій, вони в рази дешевші, ніж збудувати, там, наприклад, вугільну станцію або атомну станцію. Якщо, наприклад, ми говоримо про атом, то дійсно в деяких країнах він вже вважається, вони визнають частково чистим, так, бо він не генерить багато СО2, умовно. Так? Але побічна сторона є. Але побічна сторона є. Окрім того, саме вартість інвестицій в атомну енергетику, вона значно більша, ніж в СЕС або в ЕС. Ну, звичайно, ми не говоримо про те, що не потрібно розвивати там інші технології і так далі, але держава, в принципі, зацікавлена, і на сьогоднішній день досягнути Україною результат, цьому є показник. Давайте ще нагадаємо, що сонячна станція доступна всім, у кого є оформлений приватний будинок та договір на електропостачання. Кожен бажаючий може встановити сонячну електростанцію на даху будинку чи на придомовій території та оформити зелений тариф для приватних осіб, щоб продавати вироблену електроенергію за фіксованою ціною. Єдине обмеження для домашніх господарств – потужність станції не має перевищувати 30 кВт. Тариф на продану сонячну електроенергію зменшується кожні кілька років, тому чим раніше буде встановлена станція, тим вищий тариф за неї закріпиться аж до 2030 року. Роз'ясніть, будь ласка, цю частину, бо тут багато різних моментів є, розумієте? Навіть ми, коли прораховували собі, знову ж таки, от коли намагалися в цій історії розібратися, тут складновато виходить. Це означає, що чим швидше я зроблю, тим вигідніше ця сума і закріпиться? В принципі, так. І так воно працює в більшості країн у світі. Тому що все ж таки політика ВДЄ на сьогоднішній день, можна сказати, що це перша політика в історії України, коли відбувається державна підтримка розвитку інноваційних галузей. Так? Тому що, в принципі, в Україні мало саме таких успішних кейсів розвитку от нових ринків, умовно кажучи. Так? І на сьогоднішній день зелений тариф – це доволі вдалий інструмент. Треба розуміти, що політика, вона динамічна, вона змінюється і так далі. Але практика інших країн показує, що домашні господарства, вони більше захищені від різких змін політик. Так? Тобто, в першу чергу, ці зміни завжди стосуються промислових станцій, бізнесу великого і так далі. Знову ж таки, як я вже казав, станції, які були домашніми господарствами встановлені раніше, вони мають вищий тариф. Ось, і це було зумовлено вартістю капітальних інвестицій в них. Раніше вони були вищі? Раніше цей зелений тариф був вищий, і тому що вартість купівлі таких панелей або вітряка була теж вищою. І вона була інколи в 2-3 рази більш дороговартісною, ця технологія. Просто, знову ж таки, тут питання, чи не зміниться ціна, скажімо, там, зараз... Давайте на моєму прикладі. Я вирішила зараз зробити собі таку історію з сонячними панелями. Я зафіксувала начебто на сьогодні тариф, а потім завтра виявляється, що я буду отримувати менше, бо тариф змінився. Таке можливо? Дивіться, в принципі, можливо все, так? Ну це поки не відповідь приємна. Але дивіться, працює зазвичай це так, що станції, які були встановлені раніше, вони зазвичай мають найменший ступінь зниження потім. Це в першу чергу визначається от вартістю капітальних інвестицій. Так, це зафіксовано, це все діє в рамках закону відповідного. І тому, якщо чим раніше встановлюють люди, громадяни, станцію, тим менше буде ступінь подальшого зниження. Тому що в перспективі технологія здешевлюється і для нових станцій запроваджуються нижчі тарифи. Саме для нових.
Давайте тоді продовжимо про зелений тариф, що от якраз для його оформлення необхідно заключити договори із компанією регіональні електричні мережі і вашим енергопостачальником. Також потрібно подати документи в обленерго і встановити двонаправлений лічильник. Для цього необхідно налаштувати роботу лічильника під зелений тариф. Після цього представники РЕМ оглянуть вашу станцію і встановлять лічильник. Далі станцію можна запускати. Наприкінець потрібно подати документи енергопостачальнику. Як це виглядає на практиці? Ось цей момент, коли всі етапи пройдені, вам кажуть, так, запускайте, і все? І прямо з цього моменту почнеться на рахунок? Чи як це? Дивіться, це відбувається за певним алгоритмом, так? Але після того, фактично, коли ви вже встановили станцію і отримали зелений тариф, фактично ви вже стали підприємцем, умовно, так, і ваша станція запускається в роботу, вона генерує електроенергію, і кожного місяця, чи там, можливо, там... Якогось звітного періоду, так, якогось звітного періоду відбуваються розрахунки. А як часто це? Просто скільки зараз можна прямо отримати? Знову ж таки, ваша згенерована електроенергія має зелений тариф, і по лічильнику домогосподарство отримує ці гроші на рахунок. А скажіть, така історія, знову ж таки, розмірковуючи про те, скільки панелей і де можна встановити, давайте згадаємо, якщо не помиляюся, 2019 рік, там був законопроект, який забороняє продавати за зеленим тарифом сонячну енергію, вироблену на домашніх станціях, які встановлені на землі. Ось тут така незрозуміла історія, що спочатку, пам'ятаєте, всі хотіли там максимально заставити цими панелями. От ми зараз в кадрі бачимо на поверхнях, на кришах, да? Але ж коли в тебе великий такий шмат землі, ти хочеш заставити ними заробляти, я так розумію, це вже неможливо чи можливо? Дивіться, як і в будь-якому ринку є добросовісні учасники його, бувають не зовсім добросовісні, так? Наприклад, раніше по будівельних нормах, ми знаємо, із-за пожежної безпеки не можна було будувати будинок ближче, ніж там, умовно, метр чи два до іншого будинку. Припустимо, там якісь... Так само з панелями. Уявіть, будь ласка, що у вас є сусід, який працює там на своїй ділянці чи збирає яблука. І тут у нього через пів метра стоїть сонячні панелі, які генерують електроенергію. Це може створювати для людей певний дискомфорт. Іноді такі ситуації саме тим і були викликані, що люди заставляли цими панелями буквально всю площу своєї ділянки. Наприклад, тобто я у дворі, от я недобросовісний такий, як ви кажете, громадянин, типу двір весь заставила? Або ці панелі, вони стоять прямо над парканом, умовно, так? І це створює, звичайно, що це створює певні незручності для інших ваших сусідів. Інша сторона, коли були випадки, коли, наприклад, купували спеціально в якомусь селі чи в якійсь локації ділянку, яка була під житлову забудову. І вся ця ділянка перетворювалася на таке маленьке поле сонячних панелей або вітряків. І знову ж таки, звичайно, це не зовсім є добросовісне використання такого законодавства, тому що фактично ця ділянка перетворюється на маленький промисловий острівець. Так? Давайте тоді продовжимо за хвилину говорити про також встановлення на землі цих панелей, бо хочеться більше розібратися. А поки що долучимо до розмови ще одного експерта. Андрій Зінченко, експерт із енергетичних питань, з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаю. Доброго дня. Долучайтеся до розмови. Зараз у нас у студії Олександр Донченко. Так от разом поговоримо. Що ви скажете, наскільки вигідно звичайній людині встановити і от прям реально заробляти на сонячній, можливо, і на інших видах відновлювальної енергетики? Дивіться, я скажу, що на сьогодні можна побачити зелений тариф оцей для домогосподарств. Він значною мірою запустив в Україні ринок ось цих домашніх сонячних електростанцій, але на сьогодні вже намагання максимізувати дохід від зеленого тарифу не є єдиною мотивацією, чому українці ставлять собі сонячні електростанції. Ще є така мотивація. Багато з українців, особливо зараз, збільшилися продажі так званих автономних і гібридних систем. Вони не довіряють державі, яка... Чути мене? Так, це я реагую на те, що ви говорите про недовіру. Яка просто жахливо справляється з енергетичним сектором. Він у нас зарегульований
він неефективний. Тобто ми країна з надлишковими потужностями в галузі, ну, в традиційних галузях генерації. Ми зараз напередодні великої енергетичної кризи. У нас жорстко не вистачає того самого вугілля. Тобто держава жахливий управлінець насправді. І тому зростає кількість людей, які не ставлять великі 30-кіловатні станції і не намагаються максимізувати свій прибуток, які ставлять собі 5-10 кіловат, і вони при цьому ставлять одразу акумулятор. Тобто їхнє завдання – це забезпечити себе електроенергією, ага. Це їхнє головне завдання. Звісно, поки що це така, ну, меншість, але цей тренд уже прослідковується. Те, про пане... що говорив попередній спікер... Просто... Пане Андрію, я хотіла запитати зараз пана Олександра, наскільки він потужно оцінює оцей фактор недовіри, про який кажете. Хочу зараз долучити нас до спільної розмови. Оцей фактор недовіри, він сильно впливає на активність, як ви вважаєте? Ну, звичайно, тому що Україна – це держава з певними макроекономічними ризиками і політичними ризиками. Тому громадяни дійсно, котрі мають можливість інвестувати, вони намагаються адаптуватись під певні умови на ринку. Тому... Тут я погоджуюсь із колегою в тому плані, що максимізувати прибуток – це не завжди є лише виключна мета у прийнятті такого рішення. Пане Андрію, продовжіть. Да, вашу думку, ви там почали говорити. Так, і власне тут є ще одна цікава така особливість. Крім того, держава, ну, повела себе з великими інвесторами у відновленні джерел енергії. Ну, в найгірший з можливих способів. Були хороші способи з ними домовитися, справді, знизити тариф, але, ну, держава поводилась, знаєте, як це кажуть в приказці, як слон в порцеляновому магазині. Ну, от приблизно так. Я сподіваюся, що цього не станеться з тими 30 тисячами українців, які встановили, чи їх більше вже зараз, які встановили собі сонячні електростанції в себе вдома. На сьогодні, я знаю, уряд дуже активно працює, в тому числі з донорами, над розробкою законодавства і регуляторки під нетмітерінг, тобто під іншу систему взаємодії власників сонячних електростанцій, і не тільки сонячних, з мережею, тобто коли вони можуть надлишок віддати, а потім за якимось взаємозаліком забрати. Не буду детально в це пірнати, бо там є багато опцій, але, скажімо так, перед тим, як щось робити, перед тим, як щось змінювати в цій сфері, треба мати хороші механізми на зміну, тому що от в ЄС прийнятий і вже обов'язковий з цього року є четвертий енергопакет, в якому визнано, що малі учасники ринку, в тому числі домогосподарства, не повинні бути в жодній мірі дискриміновані як учасники енергетичних ринків. І оскільки ми йдемо в ЄС, ми повинні йти в тому ж самому напрямку. І тут ще треба сказати, попередній спікер дуже гарно окреслив проблему того, що називається гірлянди. Ну, ми їх так називаємо іноді гірлянди. Це коли, власне, люди собі влаштовують, по суті, обходять ліцензію і купують в якомусь закинутому селі якусь хату, там якихось хатів багато, так? Ага. Питання в тому, що це практично неможливо зробити без корупції. Тобто, на рівні обладнання. Гірляндою це ви, я правильно розумію, називаєте, коли обвішують все максимально, от, так, ця історія, так? Це недобросовісні учасники ринку. Це коли купується вулиця, і на ній, наприклад, у Вінницькій області є станція в 2 мегавати на вулиці в закинутому селі, де практично ніхто не живе, так? Але ви розумієте, що цього не можна зробити без корупційних зв'язків в місцевих мережах, в місцевих обленерго. І тому, я думаю, тут треба говорити про те, що це, знаєте, це як з ФОПами. От ФОПи є доброчесні, ті, які чесно виконують свою роботу, а є ті, які їх використовують для уникнення оподаткування. Ага. І знаєте, і будь-який податківець, який хоч рік працював в податковій, він вам на раз-два скаже, який з них є адекватний, просто подивиться на його звітність. Який є адекватний, який є оптимізатор. І тому тут так само, тут просто треба розвивати здатність держави, створювати додаткові кваліфікації, які дозволять нам відрізнити тих, хто доброчесно використовує цей алгоритм підтримки, від недоброчесних. Я б, наприклад, просто обмежив кількість станцій, яка може належати одному громадянину, там,
до одної чи двох. Ну, тобто це, мені здається, звісно, з цим можна гратися, але принаймні ти вже не купиш собі цілу вулицю, так? Тобто, пане Олександре, але... а давайте зараз пана Олександра також долучимо. Ви що думаєте? От ми почули від пана Андрія, що там варіант обмеження, да? А ви, крім того, от, що ви скажете про такий варіант, взагалі, чому це погано? Бо я от як не фахівець, я не розумію. Ну, думаю, ну прекрасно, люди багато поставили джерел відновлювальної енергії. Чому ж це погано, да? Ну, це просто, от, наприклад, я гуляю вулицею, думаю, боже, які молодці, використовують сонячну енергію. А чому це погано в такому випадку, ці гірлянди? Ну, дивіться, я б не хотів би зараз акцентувати увагу на тому, що це там якось аж погано. Тут більше, знову ж таки, треба говорити про те, що це є недобросовісне використання існуючого законодавства. Так? І таке є в багатьох сферах, так? Тому що це все-таки іноді трапляється. Це, в принципі, не є якась, ну, масова проблема. Знаєте, що ми можемо сказати, що от, там 20% там, ринку. Це ні. Але трапляється. Але трапляється. І тут справа дійсно в тому, що, от, як каже колега, про те, що тут люди домовляються десь там на своєму локальному місці з кимось, ну, не зовсім правильним чином про те, щоб так зробити. І погано це, ну, як погано, розумієте, не зовсім правильно мати на житлових землях, які призначені для будівництва будинку, так, коли в тебе стоять оці панелі, тому що їх багато. Тобто ми повертаємося також до поняття цільове призначення землі, я знову так? ж, також так, про так. це ми говоримо, пане Андрію, ну, зокрема, також. Дивіться, тут є такі дуже тонкі речі, які пов'язані з тим, що називається свобода використання своєї власності. Ага. Бо якщо в мене є у власності ділянка для призначена під особисту забудову, то, ну, скажімо так, ніхто мені не може сказати, що я з нею можу робити. Звісно, я не можу на ній поставити ядерний реактор, тому що, звісно, це пов'язано з ризиками для довкілля. Але, скажімо так, в 2019 році вже була спроба Комітету Верховної Ради обмежити, власне, тільки дахами і фасадами можливість встановлення саме сонячних електростанцій. І закінчилася ця спроба, насправді, дуже погано. Вони дуже неграмотно тоді це зробили, сказали, що на дахах і фасадах капітальних будівель. І я пам'ятаю, скільки нам праці взяло, щоб ту правку відкотити назад. Звісно, якщо ми говоримо про промислові електростанції, то якщо у вас є поле, яке там в нього оформлене як земля під сільське господарство, там, то, звісно, його треба переоформлювати під землі енергетики. Коли йдеться про приватні домогосподарства, ну, я думаю, це нелогічно і недоцільно визначати, що там, де має бути, тому що на сьогодні технології розвиваються дуже швидко, і вже є випадки, коли ми бачимо те, що називається агровольтаїка. Що це таке? Це коли стоїть теплиця, просто в неї на даху чи десь збоку зразу вмонтовані, інтегровані ті самі сонячні панелі. Тобто в багатьох випадках ми бачимо, коли йде, знаєте, інтеграція кількох галузей, і, зокрема, сільське господарство із енергетикою дуже сильно зараз інтегрується. Так, якщо це ми добре чи погано? Занадто... Зачекайте, бо я щось заплуталася вже. Це добре, коли вони так інтегруються? Чи це дає додаткові складності? Це дуже добре, насправді. Так, це справа в тому, що це добре, і тут дуже важливо на це дивитися з точки зору, знаєте, свободи. Бо це технічний прогрес, і оскільки цей технічний прогрес не заважає сусідам, то людина має робити з тим в себе на ділянці, принаймні, що вона вже хоче. Інакша справа, якщо для цього технічного прогресу треба ставити новий трансформатор, то людина повинна брати участь в співфінансуванні цього. Так? Тобто це питання, знаєте, того, чи ми впливаємо на сусідів, чи ні. Чи ми створюємо якісь додаткові затрати для мережі, чи ні. От тут треба балансувати із цими речами. А комусь сказати, що він може чи не може робити на його приватній власності, це дуже хитка дорога насправді.
Добре, зафіксували цей момент. Давайте зараз хочу ще встигнути обговорити недоліки зеленого тарифу, бо ми багато про нього говорили. Зараз докину інформацію, і ми з вами обговоримо. Сонячні електростанції та використання зеленого тарифу мають недоліки. Зокрема, у процедурі отримання зеленого тарифу є прогалини, які ускладнюють доступ до ринку і збільшують термін затвердження тарифа. Законодавство не гарантує отримання зеленого тарифу до введення в експлуатацію електростанції. Сонячні системи можуть виходити з ладу через перевантаженість. Потрібно часто змінювати акумулятори, а надійна електроніка коштує дорого. Панове, давайте обговоримо, наскільки це недоліки суттєві, які можуть вплинути на заробіток людини. Пане Олександре. Ну, дивіться, тут треба розділити трошки це питання, тому що ми повинні визначити, чи ми говоримо про недоліки зеленого тарифу як про недоліки в політиці, так, чи ми говоримо про недоліки технологій і можливі якісь додаткові. Ну, давайте витрати по частині, тому по одній підемо, а потім по іншій. Так, стосовно першого, ну, треба розуміти, що досконалих політик, як і досконалих країн, не буває, так? В будь-якому разі, завжди в будь-якій політиці є певні ризики. І так само, ось, наприклад, як колега розповідав про те, що коли хотіли обмежити встановлення станцій на домогосподарства, так, то виникають ризики через неефективність інституцій. Коли хтось намагається обмежити насправді можливість і свободу домогосподарств встановлювати дозволену і прийнятну кількість цих панелей. Так? Так само з зеленим тарифом треба розуміти, що це є доволі комплексний інструмент сприяння створенню нової галузі в країні. Так? І так, він іноді не є ідеальним, але є в певних умовах, це кращого інструменту за нього не придумано поки що. І насправді, хто би що не говорив про ту чи іншу ефективність зеленого тарифу, але якщо ми звернемо увагу і почитаємо дійсно наукові публікації, то зелений тариф, він був у світі визнаним найкращим інструментом, який почав саме і надав поштовх розвитку зеленій енергетиці. І далі вже починається динамічний розвиток таких політиків. Кожна країна вибирає той чи інший шлях. З'являється далі потім якийсь інструмент інших варіантів підтримки. Якщо ж ми говоримо про недоліки саме технологій, то ну тут я би сказав так, що будь-який бізнес, будь-яка підприємницька діяльність – це певні ризики. Так, так само на ринку технологій ВДЄ є ризики, пов'язані з якістю обладнання. Так, чи ми купуємо, наприклад, найдешевший варіант обладнання, так само, як найдешевший автомобіль. Да, чи це ми... ж те, що я вас на початку питала. Чи ми купуємо... чи можна так подешевше якось обійтися? Чи ми купуємо якісь більш якісне обладнання з якимись додатковими гарантіями? Тому, знову ж таки, це все дуже індивідуально, скажімо так. Пане Андрію, що скажете? Власне, тут я дуже згоден з тим, щоб розділяти технологічну частину і регуляторну частину. Якщо ми говоримо про зелений тариф, то на сьогодні в Кабінеті міністрів є законопроект, який нібито уже нарешті, після 3 років обіцянок, має принести нам те, що називається аукціони. Тобто аукціони, коли великі виробники електроенергії, які тільки з відновлених джерел, які тільки збираються поставити сонячні електростанції, за певним конкурсом подають свої пропозиції, а за скільки вони, власне, будуть продавати цієї електростанції, за яку ціну кіловат-години чи мегават-години вони подадуть з цієї електростанції. Пане Андрію, а дозвольте я зараз вас трохи зупиню, для того, от ви торкнулися теми аукціонів, я нашим глядачам просто хочу дати трохи інформації якраз про аукціони. На початку року на аукціонах продали близько 12 тисяч мегават-годин зеленої електроенергії, яка була вироблена у квітні. Водночас 10 березня представники іноземних інвесторів написали лист Володимиру Зеленському, вимагали розібратися в тому, що влада ігнорує умови меморандуму щодо відновлюваної енергетики, кажуть, що Кабмін порушує графік виплати боргів за вироблену у 2020 році зелену електроенергію. Ось трохи докинули інформації. Продовжуйте, будь ласка, пане Андрію. Дивіться, те, що ви щойно сказали, справді борги є, власне, в гарантованого покупця за зеленим тарифом. Аукціони – це новий механізм, який має прийти на зміну тому механізму, який держава де-факто вбила. Тобто для великих електростанцій більше 1 мегаватта. На сьогодні зеленого тарифу вже практично немає, там добудовують якісь станції, які були
затверджені раніше. Це йдеться про великих інвесторів. І воно би все нібито добре, добре, що ми переходимо до аукціонів, але тут є деякі тонкощі. І вони полягають, ці тонкощі, в так званому понятті гранулярності. Що таке гранулярність? Гранулярність регулювання ринку – це значить, що має бути одне регулювання для великих гравців ринку, а для малих гравців ринку, в яких там пару сотень кіловат, це регулювання має бути інакшим. Просто тому, що не можуть брати малі, навіть середні компанії, тільки великі можуть брати участь у аукціонах. І, скажімо так, це може зруйнувати у ту екосистему, яку ми маємо зараз. В нас в відновлених джерелах енергії зараз, от в цьому ринку, в нас там є більше 900 компаній. І деякі з них – це абсолютно дрібні компанії. Так, у нас залишається 30 секунд. Я перепрошую, що змушена вас перервати. Рада, що розмова у нас дуже енергійна і є про що поговорити. Справді, тема безмежно зараз актуальна. У нас залишається от уже менше хвилини, тож ми почули зараз пана Андрія. Давайте тоді, пана Олександра, на фіналочку, так би мовити, зробимо з вами резюме. Чи варто рухатися невеличким домогосподарством зараз в сторону зеленої енергетики? От буквально на 20-30 секунд, щоб не більше, щоб ми встигли підсумувати. Ну, звичайно, варто. Потрібно це робити продумано, мудро. Не потрібно, скажімо, займатися тим, в чому ти дуже мало розбираєшся, але зелена енергетика на сьогоднішній день – це вже дуже поширений інструмент. І з мудрістю використання цих технологій дозволить зекономити. Дякую, панове, що приєдналися до нашої такої широкої розмови. Дякую нашим гостям. З нами на зв'язку був Андрій Зінченко, експерт із енергетичних питань. Дякую, пане Андрію, що приєдналися до нашої розмови. Також, крім того, з нами у студії був Олександр Донченко, аналітик Української асоціації відновлюваної енергетики. Панове.